Постуки собі убогі, послали отари за селом. І збились генми із дороги, ідучи з поля всі разом. Просим вас заночувати, ним дур'я засняє. Зараз, бач, зараз. Страшно далі йти в дорогу, бо боча чіпляє. Вийти пастирі, щось небо горить. Напевно, скоро буде день. Не лякайтесь, люди чесні. Я посол до вас небесний. Я приношу віз для вас, що Вифлеємі народився спас. А ви йдіть поклін віддайте. Всьому світу голосіть, що прийшов Христос на світ. Аж тепер ми вже дізнались, що лося його серед ночі било прямо нам по очі. Тож не гаємо ні хвилини, дари загорімо, аж поклоном до Месії Вифлеєм спішимо. Залові цах, Ірод Мошки Володар, зловить він оцю дитинку, зараз буду за хвилинку. Ані стало, яка не бувала. Звідки? З якого краю? Яку новину принесли? Ми царі зі сходу, дари ми несем до царя нового. Без поклону вдяк. Довго ми ходили, довго ми блукали. Тепер світу народився, цього ми не знали. А зря нас вела, не своєму царстві тут вона і згасла. Я повелів. А тепер кого скусити? З них ніхто не сміє жити. А крім того, скосиш того, хто в Вертепі народився, на мій скепір напусівся. Що ж, а ось свежню чатрування вино. Ладно, куру! О, брат, це ти! Боже, говорити, це не могли. Наш самовуді! Боже, ти до неба хочеш? Так таки йти не треба. Зараз я ти шкуру злою і в кутян зі смолою. Если тут трое, то смотри, ты плачешь. Побачим. Говори, покупа гроші. Побачим, побачим, два вам. Дати ти гроші. 100 гривен. Дати ти гроші. 100 гривенків. 100 гривенків. Буде банкрут, як на вускалі. Боже, Боже. Що за диво? Все скінчилося щасливо. Вже немає Ірод влади, вже не буде в світі зради. На потіху всій родині і на славу Україні. Ой, земля, небо, і земля, мені торжествують. Як ви всі в тяжкій потребі боронили його сина, Бог вам мир засилає, а Ісус, молодина, вас до серця повертає. Заспівай, Господи, мир.
вітаєм, зичим добра здоров'я, Христос се рождає. Хай для всіх зірниця нині ясно засіяє, зичим світлої любові, Христос се рождає. Хай народжене дитятко всіх благословляє, зичим добра і достатко, Христос се рождає. Хай весь біди і негоди далеко минає, зичим радості і згоди, Христос се рождає. Зичим всім родинам миру, Христос се рождає. Хай в оборозі і в коморі добро прибуває, зичим вам натхнення море, Христос се рождає. Ні, Боже, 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 дай! Цього слова Боже сказати, благословені принести до хати. Боже, тікайте, хто гірко сумує, ми втікайте, кого бракує. Хто гірко сумує, розвеселяйте. Кого бракує, розвеселяйте. Разом з Ісусом Великим на сіні Христос все роздає на Україні. Славімо Його! Їхали жиди і з курчми. Шурбили, вербили і з курчми. Була в них кубила. Шурбили, вербили, кубила. Здобла їм кубила. Шурбили, вербили, кубила. А і звук капілюх, шурбили, вербили, капілюх. Дуже вам дякую за увагу.